саме в цей час ми маємо показати, що ми є, що ми живі і ми щось можемо творити. 79 робіт, виконаних у мотивах рідного регіону та зображують його красу. У Миколаєві відкрилася виставка творчих доробків місцевих майстрів, котра отримала назву «На хвилях моря і степу». Експозиція була організована спільними зусиллями Центру навчання та освіти для дорослих «Південь», а також культурно-мистецькою асоціацією «Артспокуса». Ми звикли, що Миколаївщина більш морська, але насправді ні, в неї є інші хвилі, які якраз і закінчуються там, де починаються морські. Це степові. Дійсно, наші лани, наповнені колоссям або різнотравні, вони дивовижні. І не говорити про них ми просто не можемо. Тому сьогодні про любов до Миколаївщини, про її неймовірні степи, про те, що чим пишаємося, що робить її неймовірною, прекрасною, чудовою. Про таврійський розпис, про вишивку, про обробку дерева, про кераміку і не лише. З Півднем ми співпрацюємо дуже плідно з самого початку війни. І це вже не перша виставка, де ми об'єднуємо усі таланти, і відомі, і починаючі. Наша культурно-мистецька асоціація «Артспокус» одразу підтримала проекти, які організовує Центр навчання освіти дорослих «Південь». Тому що це потужно, тому що це на часі і тому що це важливо. Адже ідентичність Миколаївщини, особливо під час війни, це така собі заявка про те, що ми українці. Окрім вже досвідчених майстрів, свої доробки представили випускники курсу таврійського розпису, організованого Центром «Південь». Окрема локація – це саме роботи невідомих іще людей, але носіїв уже розпису, які гідно малюють і гідно представляють наш таврійський розпис, і ми хотіли сьогодні їх показати. Випущено 4 групи, і це талановиті, вже новенькі наші художники. Чи пов'яжуть вони свою творчість надалі з таврійкою? Подивимось. Але сьогодні вони тут, в цій прекрасній залі, і виставляються разом з талановитими відомими місцями. Одним з найнезвичніших експонатів є прикраси у вигляді писану. Над ними працювала майстриня Тетяна Ульянкіна. Хоча я і займаюся живописом, декоративним розписом, на цій виставці саме мої писанки, які я зробила в традиційній техніці, але присвятила саме таврійському розпису, який тут представлений дуже широко. Це таке намисто з писанок зроблено, і до цього намиста якби в комплекті це браслет, такий браслет теж з маленьких писанок. Містяни, котрі відвідали відкриття виставки, по праву оцінили творчість майстрів. Пані Вікторія вподобала роботи, виконані у блакитних тонах. Миколаїв – місто на хвилі. Може, це трохи банально звучить, але ж багато блакиті, багато води. Це те, що є особливістю Миколаєва, це те, що, мабуть, знайде відгук у кожного миколаївця. Тому я просто ходжу і милуюсь саме картинами, які виконані в цій блакитній гамі. Мені дуже подобається. Експозиція «На хвилях моря і степу» присвячена Дню Незалежності України. Ознайомитися з роботами майстрів миколаївці зможуть до 26 серпня. Сергій Лисюк, Владислав Невідомський, Роман Базик. Новини на телеканалі «Март».